Чернігівщина однією з перших зустріла ворога в перші дні повномасштабного вторгнення. Більше ніж місяць обласний центр був оточений, а область окупована. Увесь цей час Чернігів зазнавав постійних обстрілів. Його околиці знищили майже дощенту. За даними Чернігівської ОВА, майже 3,5 тисячі будівель на території області зруйновані або пошкоджені внаслідок бойових дій. Із них 80% – житлові. Тисячі чернігівців залишились без даху над головою. Цього чоловіка звати Сергій, йому 58 років. Зараз своєю домівкою він називає невеличкий сарай. Будинок, у якому він раніше жив, знищили російські снаряди. Спершу від вибухової хвилі повилітали вікна. Чоловік взявся їх потроху ремонтувати. Утім, уже через кілька днів ворожі ракети впали у двір, залишивши від його дому розвалини. Сижу, чаю, а перед тим, коли ділав я окна, дрон завіс над головою. Завис над головой дрон, ну я ще рассмотрел так его, ну мне думаю, дрон так дрон, кому там инвалид надо, думаю. Посмотрел на дрон и пошел чай пить. Спокойно сижу, ну здесь же обстрел есть, ну мне. Сижу чай пью, как даст, а все посыпалось. Пан Сергій одразу вийшов із будинку, в небі чоловік помітив ракету, тож якомога швидше ліг на землю, аби уберегтися. Від вибуху його контузило. Не чуючи, що відбувається довкола, він підняв голову і побачив, що його будинку вже немає. Не маючи куди йти, чоловік вирішив будувати житло з підручних матеріалів. А звідси ж нігде. Що ж ти чорто побити? Я от це контужене тебе построю. От це з нуля. Все розрушено. Отак от мусор був по колін. Протів, я півтора місяця вигрібав. Ну от це врені построю собі таке жилье. Та ранений построю, то я смотрю, як і нормально вроді. Що покажу? Скажу, расскажу. Я не закладываю, не буду, наверное, сейчас. Подождите. Угу. Там походили. Я не хожу за бутитом. Ой. Бутитом я не хожу. Побудоване під постійним ворожим вогнем тимчасове укриття чоловік зараз називає домом. Знімає взуття перш ніж зайти, робить прибирання, тут він спить і готує собі їжу. Утім, його дім не здатен захистити та зігріти. Температура в ньому вулична. Варю суп себе сварив. Поки я ждав, тут, видите, супчик. З курицей суп. Тут я сижу, от балон, відкрутив газ, здесь підпалив. Ну газом, ми 2000 пенсія, можна обогрівати разом, газом, але у мене пенсія маленька, 2000, розумієте? Балонним газом можна обогрівати навіть здесь поміщення, але навіть гроші на це. Гроші зараз для чоловіка найбільша проблема. Він готовий сам узятись за відновлення будинку, адже доладно майструє. Утім, немає коштів, аби придбати необхідні матеріали. Потроху відкладає з пенсії та з підручних засобів, будує господарські приміщення, аби зберігати інструмент і дещо з речей. Зверху, вон, бачите? Угу. Антисоль, обув, ну, сушка для обуви, а зимо, літом сушити яблуки, траву, там, мяту, мелісу. Тому що інструменти положити взагалі нікуди. Усі вещи там положив, а інструменти взагалі нікуди положити. Якось інструменти, пілки мені тут лежать. Я поставив сюди все. Щоб інструмент, тому що він же життя теж. Змакає, намакає, ржавіє. Таке то діло. Якщо історія цього чоловіка не залишила вас байдужими і ви маєте змогу допомогти фінансово або ж будівельними матеріалами, редакція «Чилайн» може надати контакти Сергія Івановича Шинкаренка.